Німецький експерт опікуватиметься профілактикою ВІЛ-СНІДу в дніпропетровських школах. Міські керманичі підписали відповідний меморандум із німецьким товариством міжнародного співробітництва. У школах спільно реалізовуватимуть низку інформаційних проєктів із профілактики ВІЛ-СНІДу. Для неповнолітніх програми сформовані на основі спортивних ігор. Під час них підліткам пояснять, як зберегти репродуктивне здоров'я та навчать толерантному ставленню до ВІЛ-позитивних. Фахівці працюватимуть одночасно із вчителями, батьками та громадськістю. Загалом же тільки у Дніпропетровську зараз близько 18 тисяч людей із діагнозом ВІЛ. Ми робили це в 2013-му в Криму, перше дослідження. Якщо ми їх порівняємо, от порівняний аналіз робимо, то обізнаність молодих людей підвищилась на 38%. Получили вот точно уже на 2 года интегрированного эксперта, который нас будет консультировать не просто по профилактике ВИЧ, СПИД, не только, но и по реформе системы образования в целом. Это то, что сегодня сделал Киев, то, что сегодня сделал Львов.